Вітаю вас, друзі! В ефірі завершальний у цьому році випуск нашої програми. Минулої середи за ініціативи Асоціації спортивних журналістів України на Національному спорткомплексі «Олімпійський» відбулася зустріч міністра молоді та спорту України, олімпійського чемпіона Вадима Гутцайта із представниками провідних українських засобів масової інформації. Під час розмови з журналістами керманич нашого спорту відверто відповів на питання стосовно підсумків олімпійського року, перспектив на зимову олімпіаду в Пекіні і майбутнього фінансування та розвитку спортивної галузі. Розмова тривала понад півтори години. І сьогодні ви маєте можливість почути відповіді спортивного міністра на найбільш цікаві та актуальні питання. Звісно, найважливіше було в цьому році – це виступ на Олімпійських іграх для всього українського спорту. Ми ж всі розуміємо, що крім Олімпіади немає нічого іншого, тільки Олімпіада. Чемпіонати світу, чемпіонати Європи – це дуже приємно, це дуже класно, коли у нас є переможці чемпіонатів Європи, світу, і ми працюємо над цим. Але є найважливіший старт в світі і взагалі в Олімпійському році – це Олімпійські ігри. Успіх чи ні? Ну, знаєте, якщо дивитись після Ріо-де-Жанейро, де я теж був вже як якості віце-президента Федерації фехтування на той час. 11 медалей, з них 11, дві виграли фехтувальники, дві спортивна гімнастика на весь український спорт. Ну, ви знаєте, що я тоді вважав і вважаю до сих пір, що це була провальна олімпіада. Зараз 19 нагород. Це успіх, це провал. Багато хто розказував, що це провал. Але я вважаю, що в Україні 19 медалей виграли наші спортсмени на Олімпійські ігри. Це великий успіх. Ви знаєте, і ще 23 спортсмени були поруч з медалями. Тобто ми мали 19 нагород. І ще в легкоатлетиці Михайло Кохан, він йшов другий, потім третій, він залишився на четвертому місці. І так багато спортсменів, 23 спортсмени, тобто є потенціал, є наші спортсмени, незважаючи на пандемію, незважаючи на те, що рік був такий дуже тяжкий, перший раз у світі, так все ми відчули, що пандемія – це дуже серйозна хвороба, це не плітки, ні, і ніхто не шуткував, і багато спортсменів, хто не потрапив на Олімпійські ігри, вони просто не відновились після ковіду. Тому найважливіший старт, я вважаю, не тільки я вважаю, президент України, який зустрічав нас, який був задоволений виступом. Звісно, коли ми говоримо, що більш хотілося б золотих медалей. І мені б хотілося б. Але я хочу зазначити, що тільки не розуміє, що таке Олімпійські ігри і що таке бронзова нагорода на Олімпійських іграх, ну, тоді люди нічого не розуміють, тому що ми багато вже років, наприклад, з Галиною Юрівною, вона мене знає ще з часів, коли я був спортсменом, вона знає, що таке, і тільки, ну, і тільки вона, просто вона з таким великим досвідом. Бронзова нагорода, по-перше, потрібно потрапити на Олімпійські ігри. Ви знаєте, як складно потрапити на Олімпійські ігри? Ну, наприклад, фехтування, щоб потрапити на Олімпійські ігри, потрібно бути в першій п'ятірці найкращих команд у світі. Ну, тобто, ви ж розумієте, що це дуже складно. І коли ми мали менш ліцензій, багато спортсменів не відновилося. А ви знаєте, я до Олімпіади я сказав, що ми маємо менш ліцензій, як було до цього часу, але у нас буде більше медалей. Я був впевнений в це, тому що я бачив. Я побачив, скільки було аналіз, скільки було медалей в 2019 році, в 2018 році. Я вже розумів, хто із спортсменів в змозі бути конкурентно спроможним на Олімпійських іграх. І 19 медалей, 23 поруч. Кожний восьмий спортсмен на Олімпійських іграх був з медаллю.
Кожний восьмий спортсмен, хто приймав участь, був з медаллю. Ми дуже сумували, коли програв наш боксер Олександр Хижняк. І ми були впевнені в цій перемозі. У нього був дуже, дуже складний бій в півфіналі зі спортсменом, який вже Філіппін, який вже боксує в професіоналах, він дуже потужний. Але ми були там. Там все було так. Там 50 було, на 50, дуже так. Ви знаєте, в першому раунді було 60 на 40 не для нас. Тому що я був там поруч. Ми разом з Сергієм Назаровичем Бубкою були поруч з цим боєм, і там було дуже складно. Він перший і програв, потім було 50 на 50, і тільки в третьому він вирвав цю перемогу. Ви знаєте, ми сподівалися, ми були реально впевнені, що за золоту медаль він вже виграє. Але Лакі Панч зупинив нашого Олександра Хижняка, на жаль. І ще підкреслює, що Олімпійські ігри – це дуже складні змагання. Це дуже складні змагання, і там дуже складно виступати. Якщо пам'ятаєте, до змагань, ми розмовляли, у нас в команді була дуже така дружина каратистів. І Горуна, Стас Горуна, до Олімпіади ми з ним багато спілкувалися, ми з ним познайомилися, він дуже приємний хлопець такий, позитивний хлопець. І він, коли ми була зустріч, коли нас проводжав президент перед Олімпійськими іграми, була зустріч зі спортсменами в Олімпійському домі. І Стас Горуна мені сказав тоді, і президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубкін, він сказав, що так що хвилюватися, вже все зроблено, потрібно їхати і перемагати. А потім, коли ми приїхали на Олімпіаду, він підійшов до Сергія Назаровича, потім до мене. Ви знаєте, щось я починаю відчувати хвилювання. Не так все просто, як мені казалося до Олімпіади. Коли ти приїжджаєш, коли ти бачиш весь світ спортсменів, коли ти бачиш цю напругу, ці хвилювання всіх, ці, які всі очі горять і всі бажають перемоги, то він зрозумів, що Олімпіада – це Олімпіада. Тому, щоб підкреслити про останній рік, який 21-й, який ми закінчуємо, то це успіх на Олімпійських іграх, 19 нагород. Я хочу подякувати всім тренерам, всім спортсменам, всім командам, всім федераціям, тому що я завжди говорив і буду говорити, що програємо ми всі разом. І виграємо всі разом. Ви знаєте, я розумію, що у перемоги багато родичів, батьків багато, а програш – це він сирота. Але для мене це є в програші разом зі спортсменами і в перемогі ми всі разом. Тому такі діла. Потрібно вже розуміти, це ж робота всього кабінету міністрів і робота міністра, щоб все більше грошей йшло на спорт. І мені дуже приємно, що 21-й рік він був самий найбільший бюджет в Україні, який надавали спорту. Це робота кабінету міністрів і особисто міністр, який відпрацював, який доказав, що потрібно будувати інфраструктуру, що потрібно збільшувати гроші на підготовку наших спортсменів, що потрібно збільшувати гроші на закупівлю обладнання, щоб зробити більш умови для наших спортсменів. І в цьому році ще більше. Ви зрозумієте, що ще більше. В цьому році більше, ніж попередній. Попередній був було 7 мільярдів 760 мільйонів. В цьому році вже 8,2 мільярда гривень на розвиток спорту, на участь в зимових Олімпійських іграх, в зимових паралімпійських іграх, на участь в Дефолімпіаді в літній, на участь в всесвітніх іграх наших неолімпійців, на всю підготовку. Задоволення, можна сказати, такою цифрою. Ви ж проаналізували, ви власне розписали в пості, що на що йде, там найбільше на будівництво спортивних об'єктів. Я дуже задоволений, тому що ви ж знаєте, що в цьому році і в наступному році це взагалі перші рази в Україні. Це хочу подякувати президента, тому що він дав меседж всім, що потрібно розвивати спорт, потрібно будувати нову інфраструктуру, яка взагалі не будувалась в Україні. Які взагалі не було в Україні. І те, що зараз вже, ви ж бачите, ви зазначили, що в цьому році вже 2,7 мільярда дав на будівництво нових об'єктів, це ж дуже приємно, коли ми... Ви знаєте, ми, наприклад, збудувати ж складно за рік. Це будівництво, реконструкція старих спортивних палаців. Це відбувається 2-3 роки
всіх. Ми не відчуємо сьогодні результат, а я впевнений, що ми це відчуємо через 5, через 8. Ви ж знаєте, що підготовка... Я коли прийшов в спорт, я виграв Олімпіаду в 19 років, а прийшов займатися фехтуванням в 10 років. Тобто 9 років я йшов до своєї мети. Тому, якщо ми сьогодні ми почнемо будувати, то в 24-му році складно побачити вже нове обличчя. Але в 28-му, в 32-х роках це вже буде плюс для нашої держави, я в це впевнений. Олімпійські ігри. От зараз зимова Олімпіада. У нас нема так багато козирів там, як в літній. Біатлоністи нас турбують серйозно зараз початку сезону. Фристайлісти тішать, але фристайл теж такий вид спорту непередбачуваний. Та спорт взагалі не передбачений, хлопці. Фактично два види. Більше нема де брати, відверто скажу. Ну, спорт взагалі не передбачений. А якому як хто мог до чемпіонату напилка, але там про футболістів, да, що вони зараз там потраплять в плей-офф, да, або там на чемпіонаті Європи такий буде успіх. Ну, це ж спорт. Ну, так. Тому він і цікавий. Це правда. Тому, але розуміємо, що там, ну, якщо в нас буде бодай одна нагорода, то вже буде щастя. Відверто. На жаль, але так. А премії такі ж самі, як на літній, які все, будуть премії? Все. 125 за золоту, 125, тисяч доларів, 80 так? І 55 за... І будемо робити... Звісно, я хочу ще раз зазначити, що... Ви знаєте, я завжди не кажу цього, але потрібно це говорити, що ну, то, що ми, наприклад, в цьому році вже видали преміальні кошти за 4, 5, 6 місця, вони були до цього, але вони були там по 50 тисяч, наприклад, за 4 місце. А ми зробили... 50 тисяч гривень? Так, а Кабінет міністрів, і я відпрацював, і ми зробили за 4 місце після Олімпійських ігор, отримали наші спортсмени 200 тисяч гривень. І 150 за 5, і 100 за шосте. Угу. Ну, ви знаєте, ми збільшуємо, ми розуміємо, що спортсмени, які показують такі результати, їх потрібно мотивувати. І ми це робимо, і це ми докладаємо, і держава все збільшує для того, щоб спортсмени відчували і не їхали в різні країни, щоб вони зосередились на підготовці і на життя в Україні. Потенціал є. Команда сильна. Десь щось не вистачає, десь може якесь нервування, хвилювання, десь щось не вистачає. Але ж ви ж розумієте, це Олімпіада. Це як Боже, не знаю, як українське, Боже озарення. Осяяння таке. Осяяння. Боже осяяння, так? Боже осяяння. Мій друг, він колись мені сказав, що хто перемагає Олімпійське, це як Боже осяяння. Угу. От я вважаю, що, ви знаєте, вони приїдуть на Олімпіаду, як будуть себе відчувати, який буде настрій. Відверто кажучи, це так собі звучить, знаєте, поїдуть на Олімпіаду і, може, їх осяйне. Це не я хочу зазначити, що ви ж сказали, що вони зараз там по результатам вони в 20-ці. Вона діїбало, що їх осяйне, якщо чесно, ви вже відверто між нами. Ну, ви знаєте, я вірю. Ну, ви ж знаєте, якщо не буде віри, то в нас не буде віри, хтось буде вірити в наших спортсменів. Тому потенціал є. Ще є, от дивіться, там місяць тому вони поїхали на змагання, на збори, і пів команди було з ковідом. Ну, було, хворіли, так, є об'єктивні. Ну, пів команди було з ковідом. Тому в нас ще є час. У нас ще є січень і пів лютого. Я сподіваюся, що вони підійдуть, у них буде добрий настрій. Саме головне, щоб вони були здорові, щоб без ковіду. І дай Боже, все буде добре. Я вірю в кожного спортсмена. Ви даєте їм кожного. Шанс. Я вірю в кожного спортсмена. Для мене головне, щоб ми зробили всі умови для наших спортсменів. І ми це зробили. Я місяць тому збирав всіх президентів федерації, всіх головних тренерів зимових видів спорту. Я запитував, які є проблеми, що зроблено, що не зроблено. На 95% всі подякували і сказали, що все зроблено, як ніколи. Я ще раз хочу зазначити, як ніколи були виділені кошти на підготовку, як ніколи було закуплено обладнання, щоб наші спортсмени вже до Олімпійських ігор все отримали і звикали, і тренувалися на цьому обладнанні, і потім їхали на Олімпійські ігри. Держава зробила все. Зараз все залежить від тренерів, від федерації, від підводки, як вони підведуть своїх спортсменів, як вони їх підготують. І будемо сподіватися, що буде вдача на нашому боці.
звісно, потрібно, щоб все було по світовим стандартам. Тому ті об'єкти, які зараз будуються під програмою 25 спортивних магнітів, які ми конкретно, міністерство опікується, у нас є субвенція на ці кошти, звісно, що всі проекти ми погоджували, ми всі дивилися, тому що ми багато всіх об'єктів, які будуються, є, наприклад, 28 грудня я буду в Мелітополі відкривати льодову арену. Щоб ви зрозуміли, і це приклад для всіх, за рік побудували льодову арену в Мелітополі. Ну, ви знаєте, там мер, ну, я з повагою до цього мера ставлюся, ну, молодий, такий амбіціозний, і за рік, і стандартна льодова арена, звісно, що ми погоджували проєкт, звісно, що вони брали стандартний весь розмір. Але є багато, наприклад, це 28-го я буду в Мелітополі, а 27-го я буду їхати в Кропивницький. Щоб ви зрозуміли, там, ну, там з 10-го року чи з 12-го, там, щоб добудовувалось. Тобто ми багато об'єктів підхопили. Я взагалі не розумію, для чого, наприклад, починати в 10-му році чи ну, в Бучі. Нам в Київській області потрібен був магніт президента зробити класний якийсь там об'єкт. І ми почали дивитися, що можливо зробити в Київській області. І ми знайшли в Бучі з 10-го року розпочали будівництво спортивного паласа і його бросили, і нічого не робили. Якщо ви зараз от туди поїдете, місто спорту назва. Ну просто так приємно. Палац спорту, на вулиці всі футбольні майданчики, баскетбольні майданчики, воркаут. Ну, ви знаєте, ну з 10-го року. І ми за 2 роки місцеві кошти ДФРР, область виділила багато коштів, побудували. Звісно, що це вже йде по стандартам. І зараз, які палаци спорту, в Рівному, наприклад, ми будуємо, в Тернополі розпочали будівництво палацу спорту для ігрових та єдиноборств видів спорту. Ну, вони по стандартам. І в цьому році у нас в планах ще відкрити в Маріуполі і в Полтаві басейни олімпійські, 50-літрові. В цьому році у нас по плану стоїть, що ми закінчимо Маріуполь, ці... Маріуполь і Полтава, так? Так. Ми хотіли відзначити, що саме в цьому році планується? От Маріуполь і Полтава там? Маріуполь, Полтава, Тернопіль тільки розпочали, і він ще буде, я бачу, так 2 роки буде будувати, але ще цей об'єкт, що він був в планах на Євробаскетбол 2015. Ну, тобто, ще з цих часів. Тобто, багато об'єктів, які розпочинали, вони їх закінчували, не закінчували, стояли. Ми зараз підхопили, ми добудовуємо. Льодова арена – це нова. І багато таких ще, от Маріуполь, басейн в Полтаві. Тому, звісно, ми контролюємо. І це, ви знаєте, там, де йде реконструкція, там, де в межах цієї ділянки, в межах того стадіону Юнас, да, він вже там скільки років, я так розумію, що виділили кошти, вже робили реконструкцію на тих умовах, що вже було багато часу. Але всі ті нові об'єкти, вони, звісно, вони контролюються, щоб вони були за світовим рівнем, щоб ми там реально в змозі були проводити міжнародні змагання. Це перше в Україні, коли таку увагу приділяється спортивній інфраструктурі. Такого ще не було. На Олімпійській базі, в Конча-Заспі. Я працював там генеральним директором 7 років. Ну, ми розробляли один проєкт, другий проєкт. Ну, ніхто не доходив, щоб були виділені кошти і розпочали будівництво спортивних залів. Наприклад, для фехтування. Збірна фехтування, де я є президентом федерації, взагалі нема свого залу, де нам готуватися. До Олімпійських ігор в Пекіні ми готувалися в столові, в актовому залі. Зараз ми розпочали, і в 22-му році ми закінчимо багатофункціональний палац, де буде вже зал для фехтування. Наприкінці вже буде зал для фехтування після перемоги в бронзовій медалі в Афінах в 2004-2008, золотої медалі, срібла і бронзи, і золота в Лондоні, в Ріо-де-Жанейро, срібла
і бронзи. Зараз бронзи. Наприкінці ми побудуємо зал для фехтування. І так, для боротьби ми розпочали в Конча-Заспі будувати і басейн, і зал гімнастики, для спортивної гімнастики. І в цьому році вже і готел ми розпочали будувати, теж на базі в Конча-Заспі. Ми зробили майданчик для легкої атлетики, щоб вони там були в змозі готуватися. І це вперше в Україні, тому що це тільки були одні обіцянки, а зараз ми це все робимо. Тому це дуже важливе для нас питання. В 22-му році у нас є Рівно, Палац спорту, у нас є відкриття, Тернопіль. Так? Не відкриття. Давайте ми... Ну, так хочеться... Якісь... Я вже сказав, що за рік чи за два складно построїти. Ну, я зрозумів. Да, побудувати. Тоді окей, що планується? От Рівне, Палац спорту, Тернопіль, так? Рівне, Палац спорту, Тернопіль, Палац спорту. У нас в Тростянці ми в цьому році розпочали теж H2O будівництва басейну з багатофункціональними залами. Це ж на наступний рік він переходить. H2O, ви казали? Так, так. Ну, це назва, назва, H2O, так. H2O. Ну, як вода, да, там буде басейн. А, да. Да. Ми бачимо, що нам для нас дуже важливе стратегічне таке місце Миколаїв, Миколаївська область. Це було такі в пострадянські часи. Це взагалі було таке одне з таких спортивних міст. Нам дуже важливо там побудувати спортивний багатофункціональний палац. І я бачу, що у них є вже проєкт, вони нам вже надали. Ми будемо дивитися. Якщо він відповідає розвитку 5 олімпійських видів спорту і умовам по нашій постанові Кабінету міністрів, то будемо теж розпочинати які там. Які там види будуть цей? Ну, ці... Для нас ви ж... Для акробатів, для фристалістів, там кажуть, чи це інші будуть? Ні, там буде там інші. Вже після Абраменка не лишилося вже фристалістів? Ні. Ну, там ми з головою Адами на постійному зв'язку з Абраменко, з братом його, який він мешкає в Миколаєві. Ага. Який із Олександром, там ще потрібно знайти ще ділянку, щоб зробити для фристайлу. А це буде... Нам вже потрібно будувати не просто так, а для того, щоб подивитися, які види спорту розвиваються в цьому місці, які вони, яка перспектива, скільки дітей займаються, скільки там в боротьбі, дзюдо, в спортивній гімнастиці, в художній гімнастиці, щоб зали були повні. Але, ви знаєте, я бачу, що скільки не будую, я приходжу дивитися, повні зали. Повні зали, і скільки аматорів, скільки ще приходять, і не вистачає місця для того, щоб і дітям займалися, тому що багато аматорів, а нам ще потрібно, щоб наші діти ще займалися. І хочу зазначити, що всі ці спортивні об'єкти, які будуються, вони будуть безкоштовні. Вони безкоштовні для комунальних шкіл, які там, для збірних команд, тому що це ж будується для того, щоб... Звісно, що ми будемо проводити там збори, звісно, міністерство буде сплачувати, тому що це ж потрібно, вони ж, їм же потрібно сплачувати всі комунальні послуги, це ж, ви ж бачите, зараз зараз це не дешево. Але безкоштовно для дітей буде? Для дітей. Так. Для дітей буде і для збірної команди. Для збірної команди воно безкоштовно, але держава буде сплачувати, тому що ми їх сплачуємо за збори. А для дитячок, для комунальних шкіл, звісно, вони всі безкоштовні. Багато ходять пліток і щось, якісь критики, але ж ви ж розумієте, що от ми розпочали говорити про зимові олімпіади. У нас не буде більш медалей, чим зараз ми там десь ми виграємо, це одну чи дві, чи взагалі нічого не виграємо. Багато ж олімпіад зимових, де взагалі не було у нас медалі. У нас не буде нічого, якщо не буде у нас розвиватися інфраструктура зимова. А ви ж розумієте, що якщо ми... У нас в Україні будуть проходити Олімпійські ігри зимові, то вся буде побудовувати інфраструктуру зимову. Ви ж розумієте, що це дасть такий поштовх для того, щоб всі діти, багато дітей, які там і мешкають там поруч, і багато хто любить зимові види спорту, почнуть займатися зимовими видами спорту. І вже через 5-10 років ми побачимо вже все більше. Наприклад, зараз ми маємо 34 ліцензії на Олімпійські ігри зимові, але у нас в планах ми бачимо ще десь, ну, десь 10 ми можемо ще наші спортсмени в змозі отримати. А я впевнений, що коли буде побудована зимова інфраструктура, у нас буде ще більше, вдвічі більше, а може втричі більше дітей, які будуть вже потрапляти на Олімпійські ігри. І я впевнений, що ми будемо конкурентоспроможними на Олімпійських іграх. Тому ми розпочали цю роботу ще десь півроку тому нам дав доручення президент, щоб ми подивилися, що потрібно, як потрібно. Прорахувати, але це складно. Ми долучили світову компанію, яка нам допомагала в цьому. Ми разом з Сергієм Назаровичем Бубкою, з Оленою Говоровою, тобто ми, міністерство, ми з Олімпійським комітетом, ми співпрацювали все, і потім ще
Ми по запрошенню президента України Томаша Баха, який приїхав в Київ, ми зустрічалися, йому дуже було приємно знаходитися в Києві. Він побачив те, скільки побудувала спортивної інфраструктури, зустріч з президентом, йому дуже сподобалось. І ми презентували наше бачення розвитку в Україні всього спорту, інфраструктури спортивної, взагалі будівництва, великого будівництва в Україні всього по спорту і взагалі всього. Томасу Баху дуже сподобалось, він дав декілька порад, як потрібно рухати, що потрібно робити. Ми 12 жовтня, ми разом з Сергієм Занаровичем Бубкою були в Лозанні, уже ми поїхали вже туди на зустріч з президентом Міжнародного олімпійського комітету. Там ми зустрічалися з комісією, яка відповідає за Олімпійські ігри, за проведення Олімпійських ігор в країнах. Вони нам теж дали поради. Ми вже на зв'язку, ми виходимо онлайн з цієї комісії. Тобто ми почали працювати, щоб ми реально отримали проведення Олімпіади, зимової Олімпіади в Україні. Це для нас дуже важливо. І у нас такі амбітні плани. Політика президента, політика моя теж. Всі змагання проводити в Україні. От все більш міжнародних світових змагань проводити в Україні. До мене приходять там на 23-й рік, на 24-й рік. Зараз ми включилися в боротьбу по чемпіонату Європи з баскетболу. Ми включилися в боротьбу для проведення чемпіонату Європи з волейболу. Завжди Кубок Дерюгіна, турнір зі спортивною гімнастикою, турнір з вільної боротьби і греко-римської боротьби. Всі більш в цьому році, ви ж знаєте, зараз там тиждень тому завершився чемпіонат світу з юнаків зі стрибків у воду. І чемпіонат Європи з бадмінтону на високому рівні ми провели в цьому році. Ви знаєте, це ж класно, коли ми проводимо на всі змагання, і до нас приїжджають і багато всіх іноземців, і бачать, яка Україна, і привозять кошти, ми розвиваємось, і нас впізнають потім в світі. А так як ми приймаємо, так як ви знаєте, що ми завжди на високому рівні приймаємо. Тому ми всі змагання, які федерації бачать, і ми можемо отримати, ми все беремо на себе. Я завжди бачу, що коли щось складно трапляється, воно приходить на мене, коли я працюю. От де я б не знаходився, завжди якісь там такі складні речі. Напевно, хто працює, на того воно і валиться. Ви ж сказали, в 19-му році, ви сказали, ще там ще ця розслідування там розпочали ще з 12-го року. Але ж воно впало на мене. На мою каденцію міністра, і мені потрібно це відпрацьовувати. І ми зараз це відпрацьовуємо, ми повністю співпрацюємо з ВАДою, ми надаємо їм нашу інформацію, вони нам ще надсилають запитання, на які ми теж надаємо інформацію. Ми залучили дуже авторитетну юридичну компанію, яка нам допомагає, яка теж проводить розслідування наше внутрішнє, тому що нам вже потрібно розібратися, тому що ж допінг-центр, він же ж не підпорядкований міністерству, він незалежний, і держава не може туди втручатися. Але в такій ситуації нам потрібно подивитися незалежними очима, що там відбувається, щоб навести лад. Міністерство тоді взагалі не втручається. Є наглядова рада, вона співпрацює з цим. Тобто ми надаємо всі запити, ми зараз співпрацюємо з ВАДою, і йде конструктивна розмова, ще нічого не закінчилось. І я сподіваюся, я теж дуже хвилююсь, щоб такого не відбулося, те, що ви сказали, що є такі, щоб це тільки залишилося на як чутки, щоб воно не дійшло до такого кінця. І ми сподіваємося, що такого не буде. То, що у нас багато з цим проблем, це так, це теж правда. На жаль, я особисто, Олімпійський комітет, міністерство, ми з нульовою толерантністю до вживання допінгу, ми з цим боремося. Я не розумію, чому ще наші спортсмени це не зрозуміли, яких ловлять потім на цьому. На жаль.
держава, ми намагаємося це, ви ж знаєте, нам складно це контролювати, але ж є наш антидопінговий центр, який працює напряму з ВАДою, який бере ці проби, все, ну, така ситуація. Там попереджали або робили проби в змагальний період, ну, так, а писали, це, що це позазмагальний період. Тут вже може бути підміна, так, поняття, з їхнього. Але потім перевірили ці проби на позазмагальний і змагальний, і допінгу не було. Це дуже важливо. Так, це ви ж розумієте, якщо зробили проби в змагальний, написали попереджальний, ну, а там потім перевірили і знайшли допінг, це вже була катастрофа. Але дякуючи, що все рівно нас Боженька оберігає, то там все було негативно, не було ніяких позитивних проб, тому це для нас великий плюс. Я теж перший в Україні, хто зробив 50 стипендій неолімпійцям. Тому що я розумію, як ніхто, що є, звісно, є олімпійський види спорту, олімпійський рух – це number one в світі і в Україні. Це розвиток олімпійських видів спорту. І це не обговорюється. І є неолімпійські види спорту. Це теж дуже важливо, це дуже масовий вид спорту. Там дуже багато людей займаються цими видами спорту. Ми теж багато туди коштів вкладаємо. І я розумію, що для цих людей теж потрібно, і це дуже доречно було зробити стипендії для неолімпійських видів спорту. І я коли прийшов, я зробив 50 стипендій для неолімпійців. Це для тренерів і для наших спортсменів. Тому ви розумієте, що для мене неолімпійський вид спорту – це теж дуже пріоритетно. Ми багато коштів виділяємо і приділяємо багато уваги. Я кожен тиждень практично зустрічаюся з президентом федерації цих видів спорту. Ми розмовляємо, що потрібно, як потрібно. Я зустрічався з Ільєю Шевляком, головою спортивного комітету. Він десь там пару тижнів тому був там. Він розказував мені, що там відбувалось, як. Тому, ви знаєте, ну, класно, коли вони були на останніх, були, да, вони перемогли. І ми сподіваємося, що складні умови, ви ж бачите, як спорт в світі. Да? Він розпочав, але це все рівно ж складно. Але ми сподіваємося, що наші неолімпійці на сусідніх іграх, тому що це ж топ-змагання. Це як олімпіада у олімпійців і світові ігри, це ж для неолімпійців. То ми сподіваємося, що наш стяг будуть піднімати кожен день. Стосовно важкої атлетики, перше, допінг. Великі проблеми з допінгом, тому зараз вони стоять в олімпійській програмі 24-го року, вони будуть приймати участь в 24-му році важка атлетика. Перше, сучасне п'ятиборство. Там є проблема з конем. Договартість, він багато коштує від спорту, і там є пропозиція, щоб змінити коня на ще інше. Якщо вони знайдуть, то у них є шанс і бути в програмі Олімпійських ігор 28-го року. В 24-му році вони стоять. Бокс. Багато питань і проблем фінансових, багато суддівських проблем. Багато є проблем, які поставив Міжнародний олімпійський комітет до АІБА. І дав дорожню карту, яку потрібно АІБА зробити, щоб в 23-му році на сесії МОК будуть приймати рішення стосовно цих трьох видів спорту. Якщо ці умови, вони всі три види спорту виконають, то у них є шанс, вже вони будуть в олімпійській сім'ї чи не будуть. І це таке, дуже таке серцем питання. Це дуже важливо для наших всіх спортсменів, щоб ми їх, от зараз буде зимова олімпіада. Як вони не виступять? Вони потрапили на Олімпійські ігри, вони зробили все, ну, не змогли вони. Тому, знаєте, хочеться, щоб ми, і коли вони програють, ми їх підтримували.
А вже цього понеділка міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт відвідав Кропивницький, де ознайомився зі спортивною інфраструктурою нашого обласного центру та взяв участь в урочистому відкритті спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву номер 2, в якій нарешті завершили тривалу реконструкцію, і віднині у спортивній школі вже офіційно є можливість приймати змагання різного рівня та проводити тренування юних і провідних атлетів Кіровоградщини. Реконструкція спортивної школи тривала майже 5 років. Нарешті практично всі роботи завершено. На урочисте відкриття комунального закладу зібралися вихованці Оздюшор 2, які тепер матимуть чудові умови для тренувань на відділеннях бейсболу, софтболу, легкої атлетики, боксу та футболу. А також наші провідні тренери, керівники області та міста Кропивницький, депутати обласної ради, очільники спортивної галузі Кіровоградщини. Зрозуміло, що додаткової урочистості святу додала присутність міністра молоді та спорту України Вадима Гутцайта. Розпочалося дійство яскравим виступом народного ансамблю спортивного та бального танцю «Канвалі». Далі всіх учасників привітали голова Кіровоградської облгосадміністрації Марія Чорна, міський голова Кропивницького Андрій Райкович та міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт. Спортсмени, тренери, фахівці зі спорту, мені дуже приємно тут знаходитися. Ми рік тому були тут з президентом України Володимиром Олександровичем і бачили, як воно будувалося, і нарешті ми закінчили це. Я вас всіх вітаю. Ну і почесні гості виконали дуже приємну місію, вручивши посвідчення майстрів спорту України міжнародного класу, майстрів спорту України та подяки провідним атлетам і тренерам, серед яких були наші олімпійські надії. Також свої заслужені нагороди отримали чемпіони та призери чемпіонату України з бейсболу та володарки золота чемпіонату України з софтболу, які є вихованцями Оздюшор 2. Кубок Міністерства молоді та спорту за зайняте третє місце у рейтингу 96 Оздюшор України був вручений директору Оздюшор 2 Віталію Винокурову. Ну, тим більше, що школу освятив на майбутні злети єпископ Кропивницький і Голованівський Марк. Ну, так, якщо серйозно, я так само, значить, я прийшов сюди в 99-му році, і зараз тут знаходиться та людина, яка дала життя цьому комплексу. От, а потім ми вже місяць з ним відмовилися. Він був начальником управління Володимир Олексійович Ковальов, завдяки який розпочав відвоювати цей комплекс, в якому він стані був. От, і завдяки обласній владі, завдяки Міністерству спорту, ми отримали, я не буду углублятися, тому що ми вже отримали такий спортивний комплекс. От. Я вдячний тому, що прислухались до рекомендацій тренерських, моїх особисто рекомендацій. І ми маємо такий спортивний комплекс, він єдиний в Україні. Єдиний. В чому він заключається, ця єдиність? Тому що 100-метрівка може бути коло стандартне, але щоб було і 100-метрівка, і коло, і ігрові площадки, ще й вежа пожежна, такого нема ніде. Я це сказав прем'єр-міністру, він це саме, я думаю, що такого спортивного комплексу, який є у нас в місті Кропивницькому, що отримала область і спортсмени, такий комплекс єдиний, чим ми і повинні гордити. А почесні гості разом із керівництвом спортивної школи ознайомилися зі спортивними локаціями, де відбуваються тренування, поспілкувалися з нашими провідними наставниками з бейсболу та софтболу, у якому навіть Вадим Гутцайт спробував свої сили у відбиванні.
а ще присутні на святі стали свідками стрибків у висоту наших найкращих легкоатлетів, вихованців Геннадія Здітовецького, стрімкого подолання вежі представниками пожежно-прикладного спорту, тренувального спарингу зірок кропивницького боксу Базарбоя Матякубова та Андрія Щуцького. Ну і наостанок міністр молоді та спорту України Вадим Гуцайт та голова Кіровоградської облгосадміністрації Марія Чорна запевнили журналістів та всіх присутніх в тому, що розбудова спортивної інфраструктури у Кропивницькому продовжиться. В наступному році заплановані будівництво сучасного палацу спорту, реконструкція бейсбольного стадіону та завершення масштабних робіт «Воздюшор Надія». Ну і, звісно, були приємні подарунки від винуватців свята шановним гостям і побажання перемог вихованців «Оздюшор-2» у майбутньому. А на завершення дуже приємна новина для усього колективу нашої програми. Національний олімпійський комітет підбив підсумки конкурсу «Україна Олімпійська» за 2021 рік. У номінації «Найкращі циклічні спортивні програми» програма «Sport.ua» визнана лауреатом, посівши третє місце. Це яскрава крапка нашої трирічної роботи, адже ми потрапили в солідну кампанію всеукраїнських та регіональних телепрограм, які мають значно потужні можливості та ресурси. Тож, шановні колеги, нам є чим пишатися. І я хотів би привітати всіх, хто творив проєкт під назвою «Sport.ua». А це відеооператори Володимир Кувакін, Володимир Чернишов, Сергій Баранюк, Катерина Савінова та Валерій Клюєнка. Літературна редакторка Ганна Ткаченко – Світлана Ілючик, наш комп'ютерний дизайнер та автор неповторної графіки Олексій Сімонов і режисери монтажу Катерина Бурована та Олексій Левандовський. І окрема подяка директору Центрально-українського бюро новин і телеканалу «Вітер» Вадиму Мурованому та нашому спортивному меценату, почесному президенту футбольного клубу «Олександрія» та міському голові «Олександрії» Сергію Кузьменка за підтримку та можливість робити все, що ми вигадали та запланували. А ще велика шана нашим спортивним героям, спортсменам, тренерам, спортивним фахівцям, без яких програми би просто не існувало. І завершити проєкт хотілося б рядками нашої великої поетеси Ліни Костенка. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. Прощаючись, я бажаю вам чудових різдвяних та новорічних свят, упевненості у власних силах, а ще, як завжди, бажаю любити спорт, займатися спортом і обов'язково бути здоровими. Це головне. Нехай вам щастить!